За що воюють наші хлопці там, якщо ми тут одне в одного будемо розкрадати кусок землі? Війна за межу. Представники Мирівської громади запевняють, з їхньої ділянки намагаються забрати понад 1000 гектарів. Це землі промислового значення. Там у нас МГОК знаходився, там у нас територія птахофабрики, територія, на якій знаходиться заправка, яка приносила немалі податки в нашу громаду. Приблизно майже 6 мільйонів гривень ми тепер не будемо дополучати в нас бюджет. Юрист Мирівської громади наголошує, такі дії незаконні. Основним ключовим моментом затвердження цього проекту і внесення змін до Державного земельного кадастру є саме погодження суміжних територіальних громад. Мирівської сільської ради погодження жодних не було. Це основне порушення, яке було з боку Марганецької міської ради і державним кадастровим реєстратором. Про це Мирівська громада вже повідомила в усі владні структури. Написали заяви і до правоохоронців. Це було зроблено всупереч всім законам і порядку. І на цей час ми вже подали свою заявку в суд. Натомість готові захищати свої права і представники Марганецької громади. Місто Марганець іще до війни зробило запит в державний кадастр, геокадастр, який ми отримали до війни таку відповідь, що границь міста Марганця немає, вони умовні. Тож представники Марганецької громади почали розробляти власний проєкт землеустрою. Якщо мешканці міста Марганця живуть в місті, пользуються всіми услугами, школа, лікарня, все на це, а налоги сплачують в друге місто, то як? Так же само Марганецький гірничо-збагачувальний комбінат. Він сплачує податки в якусь другу громаду. Тобто, согласно всіх законів, ми зробили все так. А кому? Є землі у комбінату, які знаходяться на території Марганецької громади. Це 2200 гектар і 1800 гектар на території Мирівської громади. У комбінату на території Мирівської громади приблизно 1800 гектар земель. Із яких близько 1000 наразі стали спірними. Цех, який розташований на цій спірній ділянці, зараз в простої, запевняє фахівець, бо поруч – росіяни. Ба більше, наголошує, за землі, які не приносять прибутку, підприємство має сплатити вдвічі більший податок. У Мирівській він на рівні 3%, а у Марганецькій – 6%. Це близько 65 мільйонів гривень, і це для підприємства, яке, ще раз повторюю, знаходиться в 20-кілометровій зоні від ворога, від агресора, і підприємство наразі стоїть, на превеликий жаль. Зупинені всі підрозділи. У невідомості залишається і Зорянський старостинський округ, що у Мирівській громаді. Бо ж немає землі, немає надходжень. А вони становили третину їхнього бюджету. Ірина Зейналова, Альбіна Гриненко, Ярослав Литвиненко. Open News, телеканал відкритий.